Перед переглядом попрошу вас підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, дизлайки, залежно що хочете, і пишіть коментарі. Так, доброго всім дня. З вами канал Зиган ТВ, я Олександр. Продовжуємо грати на карті Ягодне. І сталося те, що мені приходилось довго робити. Я нарешті визбирав всю цибулю. Так. Цибулю я визбирав, але в основному я її продавав в ось цей склад. Пару прицепів я, здається, продав, щоб було трохи грошей, але як бачите, зараз мінус 1 євро. Але я понакупляв багато різної техніки. У мене там є пару оновлень, я вам їх покажу. Але покажу не в цій частині, а в іншій. Що я купив і яке воно? Це прицепи такі. На жаль, всього цибулю завантажувати не можна. І, здається, в цей не можна. Два таких прицепа. Так. Що ж. Треба їхати продавати, бо цибулі в мене багато на складі. Так, зараз. Покажу вам, скільки ж то неї вийшло. Все-таки більш цибуль я садити не хочу. 152 куба. Хоча я десь, мабуть, 50 кубів продав, як не більше. Ціни в нас поступово почали падати на цибулю. Так як я її вже багато продавав. Так, в цьому дні ніяких доходів нема. Ані є 1200, це є від вуликів, я покупляв вулики ще. 606, 98, і там ще 91 тисяча. Ну, так, багатенько. Так, зараз відмічаємо, де будемо продавати. Да, ціна падає. Школа 5500, в принципі, можна завести до школи, до неї набагато швидше буде. Чи ми можемо трошки почекати, щоб ціни помінялися? Я все-таки за другий варіант. Хай поміняють трошки ціни, зараз я зайду час, вмотаю скорій. У мене там десь зілок стоїть біля заправки. Так, а що їх нема? Так же ж має бути. Зараз чуть поклацую тут, а не можу зрозуміти. О! Є, так. Виключимо це. Мізів, а це я ще газона купив. 52-го, щоб пальне возити, бо пального мені не вистачає. Але крім цього газона, я ще потім велику цистерну куплю. Ось такий прицеп на 20 кубів. Бачите, мені навіть зараз трошечки гроші додаються, хоча в мене багато кредиту непогашеного. І за кредит кожного дня треба більше 2000 платити. Плюс оренда, не оренда, а взагалі за всі свої податки, за всі свої постройки, будинки, машини, трактора і все таке. Їдемо зараз до колгоспу. Я вкачав багато нових модів. Якщо комусь цікаво, на мене є на Google диску завантажені попередні моди. Я, якщо багато буде голосів за, щоб я виклав нові моди, то я поскидаю завантажу на Google диск всі абсолютно нові моди. А там, повірте, там уже, ох, ще добавилося. Як із техніки, так і
і крім техніки, ще культиватори, плуги деякі поскачував. Шукав дуже довго, перебирав моди, всі передивлявся. Дуже прикольно багато. Дуже багато прикольних модів. І ще при тому я через програмку редактор модів їх передивлявся. Вже я крім того, що ціни нормально понастроював, я поставив нормальну потужність на деякі. Навіть на деякі я переглянув всі трактора. Хоча з МТЗами, паком МТЗів, тих таких прикольних, деталізованих, з ними виникає проблема. Єдині вони там потужність з турбіною 105 кінських сил. Але трактор. Опача, щось мене так піднесло. Але трактор сам, скажімо, на тягу і на все остальне він не відповідає на 105 коників. Просто ніяк. Я не знаю, з чим це пов'язано, це вже, мабуть, через колеса. Так, просадки сильні були ще. Не знаю, чому так. От взяти, наприклад, я ще КАМАЗи передивився, Урали. ФПС просядає, при тому, що, що дивно, що відеокарта і процесор не нагружені на 100%. Так. Їдемо засипатися. Сховище дуже прикольне. Мені подобається. Ну це він, цей прицеп розділений на дві частини. Так, що я вам казав? А, я передивився моди і, наприклад, трактор Т-25. Ну той, якого ви бачили і в цьому відео, і в інших взагалі випусках інших ви його бачили. Він як для Т-25 був занадто сильний. Як я подивився, то моді оказується, не в моді, а в редакторі оказується, там в настройках за замовчуванням стоїть потужність. Ви послухайте, 78 кінських сил, це майже як в МТЗа. Т-25 і МТЗ, це трактор Т-25 в два рази менший. Так, почав спалився. Побачили вже, що там мене новеньке жде. Нічого, нічого. Зараз я переключусь по-іначому. Не знаю, що треба тут настроювати в цій грі. ФПС просядає. Конкретно. Так. Ось цей КАМАЗ теж. Він був занадто потужний. Я йому чуть урізав потужність. Щось під 400 кінських сил. Хоч із завода він йде на 210 всього. Так, потемніло в нас. А кстати, чому я їду? Я ж не подивився ціни, а вони, мабуть, ще. Райпо вже 6900. Ну давайте мотнемо ще так. А в нас тут і дощ іде. Заходимо в наші настроєчки. Да, мене цибулі багато, ще й крім того. Дивіться, яка різниця. Транспортна компанія в два рази менше бере, майже. Їдемо в райпо. А я бачив ціну, навіть доходили до... Райпо, є райпо, райпо, райпо. Де наше райпо? А, це тут. Добре, їдемо нашою колоною. Я не знаю, чому зараз такі просадки в ФПС. Можливо, тут трава така, чи що? Чи ліс ось цей? Ферма, яка б вона не була, вона вийшла недооптимізованою.
До кінця її не оптимізували все ж таки. Вже версія 1.7, а оптимізації нема. Хоча да, є один виняток. Я зараз граю на моді. Карта це все-таки модифікація і техніка теж. Це теж багато чого означає. Але все одно, як для графіки, мені здається, ферма не оптимізована. Бо є набагато детальніші ігри, які набагато стабільніші. Так, їдемо, продамо. Я не знаю скільки. Це 20 кубів тут у мене вилазить. В Камаза 38. Ой-ой-ой, там зараз може стати дещо погане, тому що там автомобіль їде. Ага, все нормально. Їдуть за зі мною вслід. Все чітко. Гроші знову в мінусі. Треба кредита гасити, купити нове поле, комбайна нового. Техніку я не продаю, я ниву оставив. Я хочу купити, я не знаю, мабуть, на дона я не буду тратитися зразу. Я, мабуть, куплю... Є там бізон такий непоганий. Він трошки кращий за ниву по швидкісних характеристиках. І що в тому бізоні, здається, бункер трошки більший. А це теж непогано. Бункер на 750 нібито. Так. А це вже нема сліда. Погано. Знов спалився. Ой-ой, нову техніку показую, яка має бути... Ох ти що. Вони не встигають зі мною їхати. Хоча КамАЗ нормально ще їде. Я йому поставив 190 коників двигуна. Все ж таки він уже не першої свіжості. А він набирає 38 кубами. Фух. Треба буде передивитися. Бо в реальності він так не їде. Ну, тут взагалі вся техніка набагато швидша. Дуже FPS просівши, я не знаю чому, менше 30 кадрів. Може бути навіть через деякі модифікації. У мене був Т-150 усінічний один. Чомусь як він попадає в кадр, зразу просадки тальні. Так, ждемо наших. Тут якесь дрова мої валяються. Так, в наступній частині я вам покажу нову свою техніку. Щось КамАЗ мене не наздоганяє. Покажу всю нову техніку. Може не всю, бо в неї мене дуже багато. Я вже багато чого зробив. Я цього не записував, бо я грав на ноутбуці. А на ноутбуці в мене можливості знімати відео нема. Так як ноутбук слабенький, я там на мінімалках їздив. Так, це мегазон, аж де мегазон, то щось не втягує. Я на головній дорозі, що я по сторонах дивлюся. Все ж таки є гра, тут мабуть. Не запрограмовано так. Звісно, зараз КамАЗи вивернуть усе, КамАЗ. Ну і тут я сам, тут це надто вулички тісні.
Головне, аби зараз ніхто нам не їхав по зустрічній дорозі. Двадцять три кадри, я просто в шоці, чому так їх без. При тому, що я перед цим включав MSI Afterburner і там Riva Tuner, здається, так програмка називається. Так, все нормально, ззаді за нами їдуть. А це вже що за лаг? Я просто-напросто не міг опача. Це вже щось коїться. Ну, сохранюся все-таки. Це вже з мишкою щось. І зі грою взагалі. Що це таке? Це все через... В общем, дякую за перегляд. В наступній частині ви все побачите, все інше.